Хто чи не нам? Хто розостане з того світу не так, для того розпинав. А ви вкрай виховавці. Не дайте матері, не дайте в руках куката пропадати. Ото нашенча і досі пожар не гасне. Люди мруть, то мають в тюрмах хворі босі. Діти не хрещі, не ростуть, козацькі ті. А дівчата, дебелі козацькі, краса гуляка в'яна, як перша мати, і не покрита, як отца. Ти дом тіче, сховай, козак не в ту свою не хоче. Сам не соромиться, козак є ремуля. Горе, горе, заїдають чорні гори. Згадайте правих вітьманів, де їх могил, де лишить останок славного Богдана.